амбасадорами United 24 вже стали видатні люди, видатні спортсмени Андрій Шевченко та Еліна Світоліна, актор Лів Шрайбер і гурт Imagine Dragons. За час роботи нашої благодійної платформи зібрано вже більше 5 мільярдів гривень. Хотів показати ще маленький дрон, який ми отримали від Макса, йому 8 років. Нам вдалося зібрати близько 200 мільйонів гривень. Це важливі машини для того, щоб рятувати людей. Вони оснащені всім, що необхідно для реанімації. Я дякую вам всім за участь. Слава Україні!